Мама Аня купує теплі речі маленькій донці Маші. Дівчата зізнаються, обирають одяг найтепліший, бо мерзнуть вдома, а дитина ще й в приватному садочку. Ходимо в садочок, тому треба тепло одягатися, щоб не хворіти. Без опалення, ну, сонечко поки гріє. Махрові піжамки, тапочки, обов'язково носочки теплі. Готовиш на кухні, тепло розходиться по хаті, отак скажемо. В холодну пору року в теперішніх українських реаліях городяни здебільшого очікують найскладнішого опалювального сезону. А тому передовсім дбають про теплий одяг та взуття, застеляють підлоги килимами, купують електропростирадла та дбають про елементарні заходи з герметизації своїх помешкань. Вже минув ажіотаж на обігрівальні пристрої, розповідають продавці великих магазинів побутової техніки. Обігрівачами люди запаслися, от тільки зігріватися ними можна, лише коли є електрика. Та й нинішні умови жорсткої економії електроенергії збили попит на електроприлади для обігріву. Наплив, ще, мабуть, з літа всі покупали не кондиціонери на охлаждення, щоб працювали, а всі переживали, що буде на обігрів. Все-таки ситуація в країні у нас така, тому всі переживають, щоб зима пройшла не в холоді, скажімо так. Ну і я ж кажу, то більше оце всі вибирають іменно конвектори. Утеплення осель нині на черзі денні. Власники і квартири приватних будинків намагаються забезпечити максимальну теплоізоляцію дверей, вікон, даху та стін. В початку осені вже пішов великий поток людей з запросом на утеплення наружних стін. Утепляють в основному пінопластом, також, коли великі об'єми, утепляють мінватою, рідко, коли вони утепляють ще пінополістиролом. Поскольку в холодную пору времени это уже делать сложно, поэтому можно базово утеплиться изнутри, то есть применить фольгированный изолон за батареи, за радиаторы, чтобы отбивать тепло в помещение, а не в стену. Также можно применить еще резиновые уплотнители на окна, на двери, потому что через окна и через двери больше всего потери тепла у нас происходит. Также много кто монтирует теплый пол, инфракрасный. Он не требует каких-то серьезных вмешательств по ремонту. Достаточно его просто положить либо под ламинат, либо под линолеум. Выдает 40-45 градусов температуру, тоже комфортная температура, ну, именно сам пол. И создает комфортную температуру в помещении. Минусы теплого пола в том, что если отключают электроэнергию, то, естественно, он не греет, к сожалению. Фахівці відзначають, інтерес до енергоефективних рішень значно зріс. Городяни активно цікавляться твердопаливним обладнанням та устаткуванням для виробництва альтернативних ресурсів. Елементарні засоби зігріву, одяг, чай та обійми теж працюють. Запастися одягом теплим, запастися також можна додаткові ковдри собі купити. Наприклад, якщо є якийсь електрообогрівач, можна підігрівати кімнату, якщо його потужності буде недостатньо на обігрів всієї квартири, то можна обігріти одну кімнату і знаходитись там якби усією сім'єю. Якщо ви проживаєте як у частному секторі і, можливо, у вас автономне опалення, то також рекомендуємо заздалегідь його перевірити, чи все там працює. Можливо, у когось, як в народі називають, буржуйка, то можна для неї підготувати дрова. У зв'язку з нестабільною ситуацією в країні, можливими пошкодженнями об'єктів критичної інфраструктури, городяни нині мають домашнє завдання номер один – максимально забезпечити комфорт удома. Варіантів, чим утеплити будинок та як зберегти тепло в квартирі, існує достатньо, аби вибрати з них оптимальний. Криворізці діляться власними способами обігріву оселі та збереження тепла у ній. Потрібно утеплятися. Уплотнительна лента для дверей купив. Буду клеїти, утеплятися. Живу у приватному секторі. У мене наразі дуже тепло. Чому? Тому що в мене зроблено правильно утеплення дома, а саме базальтовою ватою. Ось що в мене вдома є: камін, в мене є піч, в мене є теплі піжами і в мене є теплі ковдри. Надія Шевченко, Олексій Правицький, Вадим Діденко. Цей день.